З настанням холодів у бійців АТО побільшало потреб. Щоб обігріти свої житла, їм потрібні бензопили для порізки дров. Щоб назбирати гроші, волонтери логістичного центру допомоги бійцям АТО організували аукціон побачень. У нас на логістичний центр допомоги бійцям АТО було дуже багато звернень і на гарячу лінію, і коли наші волонтери бувають на сході, що хлопцям бракує бензопил. Вони досить вартісні і вони не видаються їм по державному забезпеченню. От і тому виникла отака ідея, як би цікаво і корисно зібрати на певну кількість бензопил необхідну суму коштів. І ми 25 листопада запустили на нашій сторінці у Фейсбук такий благодійний аукціон «Побачення з волонтером». На аукціоні представили 15 лотів. Майже усі вони – волонтери логістичного центру допомоги бійцям АТО. На кожного знайшовся купець. Світлана Шпилик працює викладачем Тернопільського національного технічного університету. 350 гривень вона заплатила за побачення із волонтером Тарасом Германом, який був одним із засновників логістичного центру допомоги бійцям АТО. Жінка каже, що готова була заплатити більше, бо Тарас – людина, у якої є чого повчитися. Перш за все, це було з метою допомогти армії, тому що час від часу я намагаюся бути чимось корисна, або працею, або там, коли получається грошима, і відклала певну суму, і так співпало, що почула про таку цікаву акцію, мені стало, ну, зацікавилася і вирішила прийняти участь. Чому Тарас? Тому що він був один з засновників центру допомоги бійцям АТО, логістичного центру, і в першу чергу хотіла задати таке запитання, що може керувати людиною, яка мотивація може бути в людини, щоб стільки часу, стільки зусиль, стільки душевного тепла приділяти благодійній діяльності. Тарас Герман також радий новому знайомству. Чоловік розповідає, що часто робота волонтера виснажує, а цей аукціон – і можливість заробити гроші, і відпочити за чашкою кави та приємною розмовою. Раніше ми просто з головою були в роботі і було настільки багато, зараз ми її, можливо, трішки систематизували, можливо, краще зробили, можливо, справді, чуть-чуть вже і менше ще є така потреба в затребуваність і, можливо, і менші можливості до допомоги, тобто, власне, не стрибнеш вище голови. Але приємно, що є люди, які готові за спілкування з нами, які цікавляться тим, які хочуть нас побачити, з нами почути, бо багато хто каже, що ми вже всіх надоїли, бо в усіх екранах більше, ніж політики, світимося, і напевно, вже скоро всі в мери і в політики підуть, так? Але, ну, власне, спасибі тим людям, і приємно, що сьогодні маю можливість спілкуватися з пані Світланою. Сьогодні, я думаю, гарно проведемо вечір, познайомимося, можливо, далі будемо спілкуватися, співпрацювати по моментах, по роботі. Пані Віра для зустрічі обрала Назара Смика. Першим ділом я хотіла допомогти нашим волонтерам в їхній справі, яку вони вже роблять на протязі більше року. У них є стремління щось поміняти в кращу сторону в цьому житті, в кращу сторону в політичній ситуації нашій країні. Ну, тому я вибрала це. Я є представник цивільного корпусу АЗОВ в Тернопільщині. Ми займаємося тим, що підготовуємо молодих людей до, скажімо так, якщо так прямо, то до можливої війни, скажімо так. Тобто ми їх військово, тобто патріотично в такому дусі розвиваємо. Волонтерством займаємося, в принципі, зараз тільки для полку АЗОВ. А волонтер Назар Хамуляк пішов на побачення за гроші з власною дружиною. Вона купила зустріч з ним за 250 гривень. Ми всі в Фейсбуці, ми всі слідкуємо за тим, хто що постить. І мені мій друг кинув в повідомлення інформацію. Лот номер 5 Хамуляк Назар. Ну, як кожна дружина. Думаю, на що розігрується і кому розігрується. Ну, я вже тоді дізналася про акцію від логістичного центру. Подивилася всі лоти, побачила, послідкувала за ставками. Не зробити ставку на найкращого волонтера неможливо було.
Я перебивала, звичайно, були ставки, але я їх перебивала. І якого числа був останній день? Я не пам'ятаю, яке це було число, але я пам'ятаю, що я до 12-ї години дочекалася. І так 23.59 останню ставку зробила і лягла спокійно спати. Назар, скільки вже? Другий рік? Півтора року волонтер. В мене брат на сході двоюрідний, ми допомагаємо неодноразово. Те, що Назар волонтер, не означає, що ми матеріально не допомагаємо. Тобто з кошелька гроші теж йдуть. Не якісь великі, але те, що можемо, на картку того ж самого логістичного центру регулярно. І це ще одна можливість перекинути гроші. То чому цього не зробити? Назар Хомуляк розповідає, що таким аукціоном волонтери нагадують людям, що військові потребують нашої підтримки. Наближається Новий рік, наближається Різдво, ми всі будемо святкувати в колі сім'ї, в теплі, в затишку, а війна іде, там все як було. Сьогодні новини були, що терористи взяли ще одне село під свій контроль, там з боєм, не з боєм, це треба пам'ятати. 50 євро за побачення з волонтером Ольгою Раківською та $300 за зустріч з Богданом Кіндієм заплатили іноземці. Тож Оля та Богдан на свої побачення все ще чекають. Швидше всього вони відбудуться влітку, коли із зарубіжжя приїдуть їхні покупці. Волонтери раді, що аукціон побачень у Тернополі зацікавив багатьох. І завдяки небайдужим людям бійцям вдасться передати близько 10 бензопил.